It's Наталія Бузова's class, Chatterbox 1, Unit 5, Adventure 14, This is Kate. Балакун 1, розділ 5, пригода 14, це Kate. Adventure number 14 begins. Пригода номер 14 розпочинається. Під час минулої перевірки нам тобою вдалося позбавити одної сили містера Екса, а саме він тепер не може користуватися чарівною гумкою Magic Rubber і не може ставати невидимим. Тож, давай сьогодні з нашими друзями відсвяткуємо цю нагоду. Як бачиш, зібралися знайомі нам друзі. Першою обізвалася Кейт і сказала «Hello, I'm Kate». «Привіт, я Кейт». «I'm 8», мені 8 років. «Good morning, I'm Ken». «Доброго ранку, я Ken». «I'm 10», мені 10 років. «Hi, I'm Caroline». «Привіт, я Caroline». «I'm 9», мені 9 років. А з ким же це вони вітаються? А в нас з'явився ще один член команди. І він каже «I'm Kevin». «Я Кевін». «I'm 7», мені 7 років. «I'm a hippopotamus». «Я бегемот». «Гіппопотам». Ну що ж, ми з тобою щойно прослухали, як вони віталися. Давай зараз повториш зі мною. Listen, послухай and repeat. Повтори. «Hello, I'm Kate». «I'm 8». «Good morning, I'm Ken». «I'm 10». «Hi, I'm Caroline». «I'm 9». «I'm Kevin». «I'm 7». «I'm a hippopotamus». Отож, тепер ми знаємо, хто тут у нас де є. І про це під цим глянь написано. «This is Kate». «Це Kate». «She's 8», їй 8 років. «This is Ken», це Ken. «He's 10», йому 10. Що написано про Керолайн, давай прочитаємо. «This is Caroline», це Caroline. «She's 9», їй 9. А що про нашого бегемота написано? «This is Kevin». Це Кевін, he's 7, йому 7 років, he's, він a hippopotamus, він бегемот. Ну що ж, тепер ти прочитай зі мною, listen and repeat. This is Kate. She's 8. This is Ken. He's 10. This is Caroline. She's 9. This is Kevin. He's 7. He's a hippopotamus. А тепер береш в руки свій зошит. В зошиті ставиш 4 цифри. 1, 2, 3, 4, 4 цифри. І біля кожної записуєш, так хто ж це тут відпочиває, так гарно святкує нашу перемогу. Під номером 1 тобі треба написати «This is Kate. She's 8». Під номером 2 «This is Ken. He's 10». Під номером 3 «This is Caroline. She's 9». І під номером 4, number 4, «This is Kevin, he's 7, he's a hippopotamus». Як ти помітив, що тут у нас хлопчики і дівчатка. Якщо це дівчинка, вона, ми кажемо «she», а якщо це хлопчик, він, то ми кажемо «he». Давай подивимося зараз, чи зможеш ти правильно підібрати слово «he» – «він» чи «she» – «вона». Наприклад, наш бігемот каже «I'm Kevin», я Кевін, «I'm 7», мені 7. Що ми тут напишемо? Він бігемот. Звісно, «he's 7», йому 7. Ми напишемо тут, що йому 7, «he's 7». «I'm Kate», «I'm 8», я Кейт, і мені 8 років. Ну, ми напишемо, що це ж ця дівчинка, і що їй 8 років, а вона буде
she's eight. Правильний варіант ось тут she. I'm 10. Мені 10, казав він. Що тут написати? Як сказати йому 10? He's 10 чи she's 10? Правильна відповідь? He's 10. Йому 10. I'm 10, сказала Попі. Мені 10. А ми про неї скажемо? She's 10. Їй 10. 10. А Вуді сказав I'm 9. Мені 9. А ми про нього скажемо, йому 9, виберемо слово he чи she. Ну, звісно, вибираємо he. He's 9. Продовжимо. Дивись, якщо ми, наприклад, кажемо Poppy is 10, ми вже знаємо, що Poppy 10 років. По-іншому можна сказати she's 10, їй 10 років. Bean is 10, Bean'у 10. Ми замість she, звісно, скажемо he's 10, йому 10. Woody is 9. Правильно буде? He's 9. Kate is 8. А якщо Kate 8, то ми скажемо про неї? She's 8. Ken is 10. Ken у 10. То правильна відповідь. Ken же в нас він. Тому буде he's 10. І якщо, наприклад, Annie маленька каже I'm 5, то ми скажемо їй 5. She's 5. Ну що ж, ми щойно з тобою роздивились уважно, як гуляють наші герої, а зараз ти почуєш, як вони себе представляли. Ти зараз почуєш, як говорить Кейт, як говорить Кен, як говорить Кевін, як говорить у нас Керолайн, і що про них ми знаємо. Отож, будь уважний, послухай зараз, я вмикаю і покажу тобі ще й гарну картинку, там де все це гарно видно. Отож, Unit 5, розділ буде 5, і касетну секцію, яка називається This is Kate. Приготуйся слухати уважно, встигай з нашими героями подивитись. Unit 5. Cassette Section 13. Listen and point. Hello, I'm Kate. I'm 8. This is Kate. She's 8. Good morning. I'm Ken. I'm 10. This is Ken. He's 10. Hi, I'm Caroline. I'm 9. This is Caroline. She's 9. I'm Kevin. I'm 7. I'm a hippopotamus. This is Kevin. He's 7. He's a hippopotamus. Ну що ж, ми зупиняємо наше відео. Давай ми з тобою зараз так швидко і гарно назвемо всі ці речення. Ану ж, давай разом. Hello, I'm Kate. I'm 8. Ага. This is Kate. She's 8. Good morning. I'm Ken. I'm 10. This is Ken. He's 10. Hi, I'm Caroline. I'm 9. This is Caroline. She's 9. Так, і останнє. I'm Kevin. I'm 7. I'm a hippopotamus. Ну, звісно, що ти можеш прокрутити відео трішки назад і прослухати, як вони також говорять. А також не забудь мені прочитати також разом з ними і прислати мені, як вони говорили. Запиши ось ці 4 в нас, ти ж напишеш у зошиті, пригадуєш, і мені також запиши ще й на аудіо, щоб я почула, як ти це називаєш. Ну, а ми тим часом з тобою зараз подивимося, а що ж там у нас з містером Ексом? Містер Екс уже втратив одну силу, ми в нього забрали можливість ховатися за допомогою чарівної гумки Magic Rubber, але він все рівно продовжує чинити свої неподобства. Так, наприклад, слідуюча історія з ним називається «The Break-In» – «Вторгнення». Він буде кудись вторгатися. Я пропоную тобі зараз під цим відео я поставлю тобі ось таке посилання. Ти на нього натиснеш і будеш дивитися, скільки захочеш разів там досить швидко пригоду містера Екса.
Ну що ж, на цьому, я думаю, ми урок завершуємо, нашу цю пригоду завершуємо. Ти не забув своє завдання, що треба дещо записати в зошит, дещо озвучити. І головне, see you tomorrow. Побачимося завтра.